Брекзит за будь-яку ціну. Британія готується розірвати відносини з ЄС без жодних домовленостей. До вирішального дня залишається 3 місяці. І Лондон має намір різати по-живому. Більше розповість Світлана Чернецька. Більше жодних поступок Євросоюзу. Новий прем'єр вибирає мову ультиматумів. Борис Джонсон дав завдання уряду готуватися до жорсткого виходу з ЄС. На втілення цього сценарію додатково виділять 1 мільярд фунтів. Із них 100 мільйонів піде на одну з найбільших інформаційних кампаній в історії країни. Зніматимуть рекламні ролики про життя після Брекзиту та розсилатимуть листівки із покроковою інструкцією, як готуватися до цього. Зокрема, порадами, як планувати подорожі за кордон і запевненнями, що нестачі їжі та ліків не буде. Останні 3 роки ми ставилися до Брекзиту як до невідворотного катастрофічного погодного явища. Але вихід із ЄС – це шалена економічна можливість робити те, що нам не дозволяли робити десятиліттями – позбутися бюрократичної тяганини, створити нові робочі місця і надати поштовху креативності інноваціям, якими так відома Британія. Втім, за цією бравадою прихована справжня мета прем'єра – домовитися із ЄС про злагоджений вихід на своїх умовах. Лондон іде ва-банк. І якщо загроза Брекзиту без угоди не змусить Європу поступитися в переговорах, ніщо інше не спрацює. Ми створили структури в уряді, які мають у турборежимі пришвидшити підготовку до виходу без угоди. І, звісно, важливим є планування цієї можливості. Але також це чіткий сигнал нашим європейським друзям і партнерам, і це наш найкращий шанс отримати таку угоду, яку ми хочемо. Жорстке розлучення з Європою завжди вважалося найменш бажаним сценарієм для обох сторін – і для Лондона, і для Брюсселя. Адже одночасне розірвання всіх угод між Британією та 27 європейськими країнами зачепить ледь не кожну сферу життя. І ані Британія, ані ЄС не готові до цього, заявили в Конфедерації британської промисловості. Там запевняють, майже в усіх галузях економіки будуть збої в роботі. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».